Знімаєш? Доброго дня. Можна хвилиночку вашої уваги? Добрий день. Як вас звати? Оксана. Як ви думаєте, скільки потрібно заробляти для комфортного життя у Львові? Ну, оскільки в мене троє дітей неповнолітніх, загалом четверо, ну, для більш-менш комфортного життя, ну, 60 тисяч для початку було б непогано. А ким ви працюєте? Медсестрою. Скільки ви заробляєте? Ще рік тому я заробляла в 10 разів менше, тобто я заробляла 6 тисяч гривень, а зараз заробляю 10 тисяч гривень, і то це було досягнено неймовірними зусиллями. Медичний рух «Будь-як Ніна». Наша фейсбук-спільнота нараховує понад 71 тисячу медиків України. Зарплату медикам! Гідну зарплату! Гідну зарплату! Хочу вам нагадати про завтрашню акцію медиків. Я вас прошу, не стогніть і не нийте відстоювати свої права.